пастирі, пастирі, задумайтеся. Якщо ви будете проповідувати істину на своїх зібраннях, на своїх молитовних зібраннях, коли ви служите, говорите службу Божу, якщо ви будете говорити істину, Господь обіцяє згідно слова, що чудеса і знамена навколо вас. Сліпі будуть прозрівати, криві ходити, глухі чути. Який рак може слухати істину? Це дух нечистий. Який інсульт? Та він тільки задумає у вас бути. Ну коли він почує істину, скаже, я йду звідси. Да, він дістане від цього начальника темряви, від сатани. Але він скаже, я так боюся, що я туди не можу піти. Я не можу зайти туди, тому що я трясуся. Я не можу туди війти, тому що він істину говорить, він приймає істину. І сатана скаже, що? Ну добре, відступи. Він сам розуміє, що йому треба відступити. Але якщо ти не будеш слухати істину і не накажеш йому, він не піде. Він як той рип'ях, знаєте, і потім ще залишає, що? Рип'ях, знаєте, відкриєш, відтягнеш від себе, а колючки залишаються. І треба ще чистити ці колючки. Чим? Словом істини, приймаючи, говорячи, розказуючи. І що? Встояти в істині. І якщо ти встоїш, не захитаєшся, ти переміг.